Всім привіт, ви на каналі інтернет-магазину Лампа.UA. Мене звати Андрій, а темою даного відеоогляду буде світильник від виробника Новодворський. Це настінний світильник. Світильник для ванної кімнати, тобто є підвищений захист від пилу та вологи ступінь захисту IP44. Висота його 52 см, каркас металевий, колір покриття хром, тобто дзеркальна поверхня. Плафон з білого сніжно-білого матового скла, діаметр 13 см. Світильник на одну лампу, патрон G9 з кераміки, максимально допустима потужність лампи 25 Вт. Купується лампа окремо, я встановив LED-лампу. Споживає вона 7 Вт, видає приблизно 50. І діаметр лампи має бути максимум 19 мм. Якщо він буде більше, то плафон встановити не зможете. Я його підключив. Ось так він виглядає увімкненим. Ну, освітлює він дуже добре. Приємне світло таке буде за рахунок матового скла. Ось так приблизно він на стіні. Ну, я вважаю, що такі моделі мають використовуватись парно. Тобто, наприклад, якщо встановлювати такий біля дзеркала, то він однозначно має бути з якогось одного боку. Над дзеркалом ми ж таку модель не встановимо. Тобто ця частина буде нам закривати дзеркало. А якщо його встановити один з якогось одного боку, ну якось це дивно буде виглядати, тому однозначно це має бути два таких світильника з одного та іншого боку дзеркала. Кріпиться світильник за допомогою ось такої монтажної планки, вона круглої форми, діаметр чаші 80 мм. Є тут в самій планці два отвори, відстань між ними 45 мм, це від центру одного до центру іншого. Вимикача немає, тому вимикач має бути окремо виведений на стіні, так само, як і для стильового світильника. А на цьому в мене все. Кому сподобалась дана модель, приходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось.